Доброго дня всім присутнім журналістам, які завітали до нас на прес-конференцію. Хотів би першим чином привітати всіх журналістів з святом, яке минуло вчора. Побажати всім журналістам здоров'я, щастя, благополуччя, творчих успіхів і злетів, щоб вони в своїй роботі завжди керувались виключно законами, які діють в Україні, дотримувались журналістської етики і висвітлювали інформацію на шпальтах видань, в засобах електронної інформації, виключно на підставі перевіреної, достовірної інформації, щоб ніколи не піддавались впливу своїх власників, мали свою особисту думку, вільно виражали її на сторінках газети, були вільні в виборі своїх тем, виключно тільки на конкурсній професійній основі. Тому з цієї нагоди я зичу вам, щоб в Україні на кінець журналісти могли писати те, про що думають, що підкашують їхні серця. Всього найкращого. А тепер ми повернемось в екскурс до попередньої нашої конференції, яка відбулася з приводу того, що одне із засобів масової інформації нашої області вийшло з публікаціями в газеті з білою полосою, начебто в Україні існує тиск свободи слова. І відоме всім рішення Господарського суду Львівської області від 21.12.2011 року послужило приводом для тиску на свободу слова відомої нам газети. За цей період пройшло 4 місяці. Мені прийшлось пережити непростий період в історії свого життя. Були спроби бруду, тиску через засоби масової інформації. Я особисто відчув на собі, спілкуючись з журналістами різних видань, пробуючи розмістити на сторінках інтернет-видань, на сторінках газет матеріали свого звернення, матеріали, пов'язані з відомим рішенням і послідуючі спроби вплинути на комітет Верховної Ради, де розглядалось питання тиску на засоби масової інформації і, зокрема, на конкретне видання, куди я був запрошений як один із тих, на чию користь Господарський суд Львівської області виніс рішення. З цього приводу збиралась і міжвідомча робоча група з аналізу стану додержання законодавства про свободу слова на захист прав журналістів, де теж в центрі уваги було відповідне питання, про яке я сказав раніше. На жодному із цих засідань, куди були запрошені всі сторони так званого умовного конфлікту, тому що я вважаю, що жодного конфлікту, я вважав, по сьогодні вважаю, що жодного конфлікту між журналістами і учасниками процесу, судового процесу не було, немає і ніколи не буде. Ми ніколи не ставили за мету собі тиснути на свободу слова в засобах масової інформації. Не ставили ні те, що за мету, ми не маємо навіть жодної можливості це робити. Тому що редакційну політику кожного видання визначає виключно саме видання і її власник. Ні я, ні мої захисники в судовому процесі не являємося власниками цих видань. Ми не являємося ні видавцями, ні власниками. Тому впливати в будь-який спосіб на рішення, на редакційну політику в цих виданнях ми не маємо жодної можливості.
Таким же чином не може впливати і органи виконавчої влади на редакційну політику, оскільки вони не являються учасниками ні товариства, не являються ні співвласниками цього видання, не являються ні видавцями цього видання. Тому мені було чесно прикро слухати, про що йшлося на цих двох поважних зібраннях, але на жодному зібранні не було доведено, що ці рішення являлися спробою впливу. І тому, побувавши на цих двох зібраннях, я для себе зрозумів, і на них я наголосив вкотре, що ми надіємося, що в Україні працює закон, що ми надіємося на верховенство права, і рішення буде на стороні того, хто правий. Тому спочатку рішення господарського суду було скасовано апеляційним судом львівським, і 29.05.2012 року Вищим господарським судом України була скасована постанова Львівського апеляційного суду, де рішення господарського суду Львівської області було залишено в силі. Таким чином, наші позовні умови були задоволені в повному обсязі. Більш детально про конкретні судові засідання, про конкретне рішення ви довідаєтесь з довідки, яку надасть мій представник в судових процесах, директор юридичної фірми «Аміда», і він детально розкаже вам про всі перипетії судового процесу. Я ще раз скажу, що з нашого боку не було жодної спроби тиску на свободу слова. У нас є суб'єктивні думки з цього приводу, що це може бути піар-акція, це можуть бути інші ходи, але ніякого відношення судовий процес не має до газети. Більше того, я скажу, в Україні існує законодавство, яке чітко розмежовує поняття видавця, виготовляча і розповсюджувача. З цього приводу дуже багато є публікацій, і для того, щоб ми всі з вами розуміли, що будь-який видавець має право самостійно визначати свою редакційну політику, він має право розміщати друк свого видання на будь-якому друкарському підприємстві регіону України. А виготовляч повинен виготовити на замовлення видавця, якщо видавець одночасно є юридичною особою, на замовлення видавця виготовити свою друковану продукцію. І розповсюджувач, якщо це є окреме підприємство, повинен на підставі договірних умов розповсюдити цю продукцію. Тому, коли починають розказувати, що якась газета може не вийти через те, що там є судове рішення, якщо судове рішення не стосується видавця, то немає жодної перешкоди для того, щоб це видання виходило. Цей судовий спір є тільки часткою всіх судових спорів, які тривають уже протягом 3 років. Я думаю, що Андрій зупиниться і більш детально розкаже, які це спори. На мій подив, якщо журналісти захотіли б дізнатись правду, то вони б могли звернутися в реєстр судових рішень, який доступний для всіх громадян України, і в реєстрі судових рішень вони б могли почерпнути величезну інформацію для своїх тем, для проведення своїх службових розслідувань. А яка ж насправді мета реорганізації, про яку йдеться в оскаржуваному протоколі судових рішень? І чи інші судові рішення
не можуть бути таким же самим впливом. Ми в судовому рішенні оскаржували тільки протокол зборів. А коли ви зайдете в реєстр судових рішень, то там мова йде про судові позови на великі суми. І це чомусь не є тиском на свободу слова. Тому я думаю, що Андрій більш детально зупиниться. Те саме я би міг сказати, я не знаю присутніх всіх журналістів в обличчя, от, чи відома вам технологія виготовлення газети, чи побували ви коли-небудь на підприємствах друкарні, чи цікавили вас питання друку, чи цікавили, як це відбувається, для того, щоб ви мали повне уявлення, що насправді являє собою друк, тому що ви знаєте тільки одну сторону процесу, це процесу підготовки видання до друку, а є ще інша сторона, це сторона друку. І в нас в місті є дві величезні потужні друкарні, які здатні забезпечити будь-який друк, будь-якої газети в ті терміни, які необхідні для видання. Для мене важливо, щоб кожен журналіст мав вільний доступ до інформації, щоб міг вільно зайти в будь-яке поліграфічне підприємство, мати можливість подивитися, як відбувається друк. Тоді я буду вважати, що в нас існує свобода слова і право на отримання інформації. Те саме і стосується розповсюдження. Коли ви маєте право звернутися до будь-якого підприємства, який займається розповсюдженням, і кожне із видань, які представлені в регіоні, мали би мати вільний доступ до будь-якої мережі, яка існує в регіоні. Це є права вільного доступу. І жодне із підприємств не має бути обмежене в доступі. Те саме стосується, що жодне із підприємств видавничо-поліграфічних, чи видавничих, чи поліграфічних, не має бути обмежено в праві тому, яке передбачено законом. Для мене найважливішим документом є Конституція України. І не може бути захищені права однієї особи і не захищені права іншої особи. Не має бути преференцій для журналістів, не має бути преференцій для депутатів, для інших. Мають бути всі рівні перед законом. І всі мають мати вільний доступ до інформації. Ось. І ми ніколи не будемо вдаватися до речей, які дозволяють собі робити інші поважні люди, принижуючи гідність людей, публікуючи різного роду матеріали. Це не наша мета. Наша мета – досягти правди в спорах, які є в судах різних інстанцій. Ще раз підкреслюю, наш основний меседж цієї прес-конференції, що всі публікації, які були пов'язані з тиском, начебто тиском, судовим рішенням на свободу слова, ми відкидаємо, заперечуємо, і суд, Вищий господарський суд, розібравшись в суті спору, поставив крапку в цьому питанні. Тому я надаю слово Андрію Патинському, який конкретно зупиниться по справах, а потім ми надамо відповіді на питання, які цікавлять вас виключно в рамках цього питання, про яке є в релізі. Ми вже давали попередні, на попередній прес-конференції інформацію про те, що існує корпоративний спір між паном Зиничем, який володіє 22,85% в видавничій групі «Супердрук», і іншими мажоритарними учасниками, які в сукупності володіють більше 77% голосів. Ми на попередній конференції говорили про те, що існувало близько 23-24 судових процесів на момент її проведення, і всі вони відбувалися, умовно кажучи, в такому закритому інформаційному вакуумі, по якому сторони між собою вирішували господарський спір. Однак, одне резонансне рішення, яке газета «Експрес» вважала спробою тиску на журналістську політику, спробую закрити україномовне видання,
протрактувало, здійснило відповідні публікації в пресі, чим фактично здійснювало тиск на суд, видаючи банальний корпоративний конфлікт, в якому учасники з'ясовують свої права, відносини, і в основному які полягають в майнових спорах між ними, майнових претензіях один до одного, видала за конфлікт, який полягає в тиску на свободу слова. Фактично, ця публікація спричинила і тиск на суд, на нашу думку, ускладнила роботу і юристів, і суддів, оскільки почала формуватися громадська думка, що від цього залежить існування газети, хоча насправді так воно і не було. І 4.04.2012 року, на нашу думку, абсолютно безпідставно, що згодом було підтверджено Вищим господарським судом, було скасоване законне рішення господарського суду Львівської області, по якому було встановлено одну обставину, що коли реорганізовується підприємство і вирішується питання доля активів, куди які активи підуть, встановлено було, що всі учасники мають однакові права. І на цих зборах мав право бути присутній пан Зинич і вирішувати питання як особа, яка теж здійснила майновий вклад в вказане підприємство, вирішувати питання, що буде відбуватися з цими активами. Бажає він участь брати в реорганізованій компанії, яка утворилася внаслідок виділення, чи ні? Чи бажає він свою частку, яку він вніс в товариство, відокремити в окрему компанію і продовжити існування незалежно від учасників, інших учасників процесу, з якими стався корпоративний конфлікт? Оце право йому забезпечене не було. І Вищий господарський суд встановив одне, що учасник, який володіє 77%, і учасник, який володіє 22,85%, це є особи, які мають однакові права. І цей має право управляти товариством, бути представлений на зборах, повідомлений про зборах, висловлювати свою думку, давати питання, виставляти, включати питання в порядок денний. І мажоритарний учасник так само має право це робити. Що відбулося під тисками цих публікацій, які вийшли в газеті «Експрес»? Фактично суд встановив дві обставини, що пан Зинич, володіючи меншою часткою, математично не впливав на результат голосування. Тобто фактично зводилась позиція суду до одної обставини, що якщо в тебе немає впливу більшості голосів, то ти математично на результат не впливаєш. Отже, твоя присутність не є обов'язкова. Тобто суд, по суті, знівелював статус міноритарного учасника. Виходить, що в нас в країні кворум в товариствах з обмеженою відповідальністю складає 60% голосів, більше 60% голосів. Тобто виходить, всі, хто має менше 40, можна на збори їх не викликати. Бо вони математично не впливають на результат голосування. Адже 60 плюс 1 голос завжди буде більше, ніж 40. Але закон говорить по-іншому, що участь особи в товаристві не обмежується лише голосуванням. Є питання якихось раціональних пропозицій, є питання ініціювання якихось певних кандидатур в ту саму комісію з розподілу, є якісь раціональні речі, пов'язані з це, а може ми не так будемо робити виділ, а по-іншому для того, щоб оптимізувати. Тобто особа теж вклала гроші в товариство, а інші учасники, не викликаючи її на збори, без неї приймають рішення розділити компанію, де активи, які забезпечили видання газети, пішли в нову компанію, в якій пан Зинич вже не є засновником. От за це ми боролись. Ми боролись за те, щоб права міноритарного учасника були почуті мажоритарно. Що він має такі самі права, як і вони. Чому ті права забезпечуються їм, а не забезпечуються йому? Оце був основним предметом судового спору. Що пан Зинич має такі самі права, як правобережна інформаційна компанія, як громадянин Починок, будучи таким самим учасником товариства, хоч і з меншою часткою. Проте Львівський апеляційний господарський суд, встановивши оці дві обставини, одну з обставин те, що він математично не впливав на результат голосування, маючи меншу кількість голосів. Друге, що нас дуже вразило, я процитую. З огляду на тривалий корпоративний конфлікт, що склався між учасниками ДЗОВ видавнича група «Супердрук» Зиничем з однієї сторони та Починком і правобережна інформаційна компанія з другої сторони, очевидно, що немає перспективи подальша корпоративна співпраця Зинича з Починком і ДЗОВ «Правобережна інформаційна компанія», чи то в системи друку і доставки, чи то в іншому новоутвореному товаристві. Що це таке? Суд, замість того, щоб дати оцінку правам, закону, застосувати норми, суд оцінює перспективи, хто з ким може мати перспективну співпрацю, а хто не може, в яких товариствах може брати участь. На нашу думку, як юристів, це був повним абсурдом. І принциповою професійною позицією було Вищому господарському суді довести, що така позиція не може існувати. Бо якщо суд буде виходити, вирішуючи спори не з норм закону, які регулюють відносини між учасниками, а вирішуючи, є перспектива в когось
чи немає перспективи в когось. Ну тоді ми живемо, ну, на якихось здогадках, припущеннях. На... Це не є застосування норм закону. Тому в даному випадку 29 травня 2012 року Вищий господарський суд, переглянувши рішення апеляційної інстанції, переглянувши рішення суду першої інстанції, встановив, що рішення апеляційної інстанції, якою відмовлено, скасовано рішення суду першої інстанції і відмовлено в позові Зиничу, є незаконним, а рішення суду першої інстанції прийнято з дотриманням норм матеріального і процесуального права. На сьогоднішній день між нами вже проведено 34 судових процеси різними судовими інстанціями. Тобто значна кількість судових процесів. От, на сьогоднішній день визнано недійсним ще одне рішення про повторне виключення Зинича. Тобто ми поновились в складі учасників. Згодом учасники, які мажоритарні, знову скликали збори без участі пана Зинича, знову його черговий раз виключили з учасників товариства. Це рішення суду є, про те, що таке рішення є незаконним. І пана Зинича слід поновити в учасниках товариства знову. Зараз таке рішення прийнято учасниками видавничої групи «Супердрук» втретє. Тобто три рази учасники виключають а пана Зинича зі складу учасників товариства. Два рази вже суд поновив його в цих правах, встановивши, що такі виключення відбуваються незаконно. Тому основним моментом, на який слід в даному випадку звернути увагу журналістів, що жодний з тих 34 судових процесів, в тому числі і той, який був вирішений Вищим господарським судом, не впливає ні на редакційну політику, ні на свободу слова. Це є конфлікт, який полягає в вирішенні майнових претензій одних учасників до інших. При тому, що інші учасники, користуючись тим, що вони є мажоритарними, і тим, що в них є доступ до мас-медіа, на нашу думку, маніпулюючи громадською думкою, видаючи корпоративний спір за політичний, отримали якусь тимчасову перемогу в Львівському апеляційному господарському суді. Однак, ми вважаємо, що верховенство права в Україні існує. Суд абстрагувався, Вищий господарський, від всіх політичних публікацій, заяв і обставин, які існують навколо даної судової справи, оцінивши лише те, що лежить в предметі стосунку між сторонами. Якщо він, оцінивши це вірно, він встановив чітко, що права Зинича були порушені і вони підлягають поновленню. Адже не можна виключити особу, розділити компанію, після того вона поновила, сказати все. Ця компанія вже є інша. Бо якщо ми володіли 100% активів, тепер там 60 чи 80% пішло на сторону. Пан Зинич лишився в товаристві, де залишилось 20% активів і боргів. Друге, що я, на що би я хотів звернути увагу журналістів, що є інші судові рішення, зокрема з шведською компанією «Експорт Кредит», Ради експортно-кредитних гарантій Швеції, де, наприклад, з компанії «Супердрук» стягується 2 мільйони доларів за поставлене обладнання, за яке не розрахувалось. Ці рішення від 22.02.2012 року, де стягнули 2 мільйони 34 тисячі 346 доларів. Ніхто не каже, що це рішення політичне, але це безпосередньо впливає на існування боргових зобов'язань компанії. Є рішення від 5.03.2012 від тої самої шведської компанії, де звертається стягнення на заставлене майно, на друкарські машини. Величезна кількість їх є, описані в судових рішеннях. Це загальнодоступна інформація з реєстру. Так само ніхто не заявляє про те, що це є політичний судовий процес. Є ще одне рішення 14.05.2012 року, де теж звертається стягнення на майно, теж якесь поліграфічне обладнання, яке забезпечує видання газет. Тобто всі ці речі по своїй суті є економічними. Газета придбала якесь обладнання для того, щоб видавець придбав обладнання для того, щоб випускати газету, за нього не розрахувався, і такі позови кредиторів вважаються нормальними. То коли учасник один, вклавши гроші в товариство, вбажає врегулювати свої майнові претензії з іншими учасниками, чомусь це переводиться в політичний конфлікт. Тому в даному випадку жодних підстав стверджувати, що якесь рішення призводить до закриття газети «Експрес» чи до тиску на свободи слова, немає. В даному випадку судові інстанції тільки розглядали спори, список, який я можу надати, якщо журналістів буде це цікавити, вони в мене є всі роздруковані, хто захоче ознайомитись, щоб подивитися, що ні слова немає про це. Більше того, конфлікт
з 2009 року триває, 34 судових процеси. Запитайте журналістів газети «Експрес», чи вони відчули тиск від пана Зинича на свою редакційну політику. Немає такого факту. Немає. Тому все, про що ми просимо журналістів, це об'єктивно висвітлювати цю інформацію, дати судам, юристам працювати в правовій площині, застосовуючи закон, незважаючи на якісь публікації, які переслідують явно іншу мету, ніж знайти правду в даному корпоративному конфлікті. Якщо є питання, я готовий на них відповісти. Я добавлю ще до Андрія. Да, кожен із журналістів може зайти в базу і знайти методичні рекомендації про порядок реорганізації і реструктуризації підприємств. Саме рішення, про яке йшлося, це рішення про виділ. Це і реорганізація підприємств. І я зачитаю пункт 1.4 цих рекомендацій. Реорганізація, реструктуризація підприємства має проводитися за такими принципами. Пріоритетність інтересів власників і кредиторів держави в цілому над інтересами окремого підприємства. Це мета. Яку мету переслідували учасники, мені невідомо і не зрозуміло. Ми можемо тільки догадуватися. З огляду на те, що зачитав Андрій, з огляду на те, що порушені мої права, з огляду на публікації, які вийшли в виданні «Голос України», де розмальована схема, а ви можете підняти газету від 21 лютого 2012 року, там юридичний оглядач Ярослав Грущинський чітко розмалював схему, яка ж мета насправді там була, і там є розмальована схема. Тому новоутворене підприємство, яке утворюється шляхом виділення, люди, які його створюють, вони вже заздалегідь повинні розуміти, чим воно буде займатися і як воно буде успішно розвиватися. Але натомість знаємо, що це підприємство проіснувало всього-навсього там близько 3 місяців і було приєднано до іншої структури. Є чітко розписано, що таке терміни в цій рекомендації. Тому, коли ви готуєте будь-які матеріали, будь-що висвітлюєте, я з самого початку сказав, що кожен журналіст має право на отримання інформації. І проаналізувавши інформацію, підкріпившись нормативною базою, тоді можна зробити професійний матеріал. І я, маючи величезний досвід роботи в видавничо-поліграфічній галузі, просто рекомендую, прошу, керуйтеся нормативною базою, а не емоціями, у висвітленні тих чи інших матеріалів. Тому що будь-яке ваше остре перо зачіпає інтереси і долі багатьох людей. Я можу додати, починаючи з 2009 року, я не працюю в цьому товаристві, я захищаю свої права як учасник цього товариства, але я точно знаю, що мені не стидно дивитися будь-кому із працівників, які в минулому працювали, тому що за 10 років підприємство настільки динамічно розвивалося, що воно досягло надзвичайно величезних успіхів. І мені було страшенно прикро в один момент довідатись, що підприємство як такого майже не існує, та? Тому що його активи виводяться, борги зростаються. То я би хотів задати питання до журналістів, які пишуть ці гострі статті. А що ж ви зробили за 3 роки? Як ви захистили трудовий колектив, який працював на цьому підприємстві? Скільки нових технологій впроваджено? Скільки нових проєктів за 3 роки реалізовано? Як змінився ваш достаток і добробут? Тому що я знаю, коли я працював, як змінювався достаток цих людей, добробут. Тому що коли я прийшов в це підприємство, журналісти, а їх неважко старожилів пошукати, сиділи в дитячому садочку без опалення, на холодній веранді. Отак такі були їхні умови праці. Коли я їх залишив, це підприємство, то вони працюють майже в ідеальних умовах. І для мене, для людини, яка має величезний досвід управлінської роботи, немає значення, журналіст це, виробничник це, інженерно-технічний працівник. Для мене всі люди рівні. І всі повинні мати гідні умови праці і гідну оплату своєї праці. Будь ласка, якщо є запитання по темі, яка озвучена прес-релізі.
Все, давайте. Якщо необхідні матеріали, будь-які матеріали з приводу публікацій, ви можете звертатись до нас, ви їх отримуєте. Немає запитань? Дякую.